Ви слухаєте Львівське радіо. Вітаю вас, шановні слухачі. В ефірі програма «Про політику зблизька». У студії журналіст Наталя Сухан та нинішні гості програми. Заступник директора Департаменту з питань цивільного захисту ЛОДА, начальник управління з питань захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій Олександр Харчук та заступник військового прокурора Західного регіону України генерал-майор юстиції Ігор Козлов. І спілкуватимемось ми з приводу питань, які мають не лише оборонне, а й політичне значення. У наш час не можна 100% розграничити і відокремити ті чи інші сторони нашого буття. Не виняток і нещодавня масштабна пожежа на Вінниччині. Увечері 26 вересня в Калинівці загорілись військові склади на території військової частини. Є чимало версій події, ведеться досудове слідство. Проте всі одностайні в єдиному. Ситуація має серйозне, в тому числі і політичне значення. В телефонному режимі ми спілкуватимемось сьогодні з екс-головою Служби зовнішньої розвідки України, головою народних зборів, генералом армії Миколою Маломужем та очевидцем подій – мешканцем Вінниччини Михайлом Філем. Він, до речі, колишній пожежник. Попрошу прокоментувати вас, пане Харчук, як, на вашу думку, спрацювали ваші колеги там на Вінниччині. Знаємо, що за період з того часу, як почалася пожежа і вибухи, було евакуйовано більше 30 тисяч людей до ранку. Ну, як гадаєте, це вони працювали успішно? Чи, можливо, можна було би це зробити швидше? Прошу. Доброго дня, панове слухачі. На мою думку, проведення такої масштабної евакуації населення в такі короткі терміни говорить про те, що організація роботи, підготовка, навченість персоналу і можливості щодо проведення такої масштабної евакуації підтвердили готовність як органів влади, органів місцевого самоврядування, так і причетних служб, Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, інших підрозділів, військових формувань, Національної гвардії, Національної поліції до вирішення таких масштабних завдань. Дякую. У нас на зв'язку очевидець, мешканець Вінниччини, пан Михайло. Пане Михайле, доброго вечора. Як чуєте нас? Добрий вечір. Ну, да, я слухаю. Будь ласка, пане Михайле, якщо можна, що відбувалося, як це ви сприйняли? Чи було оповіщено людей? Чи люди знали в перші хвилини, що відбувається? Будь ласка. По-перше, нічого не відбувалося. Такого ніхто нікого не повідомляв нічого. Тому що ці склади, які там були, є в Калинівці, то вони просто в занедбаному стані. І вся місцевість знала, що рано чи пізно щось таке мусить трапитись. Тому що навіть якщо глянути, що після таких вибухів всіх там охорона, там охороняє 46 лишнім людей. 46 десь, по-моєму. Ні один, всі повтікали. Тобто вони тільки вже всі потікали, ніякого повідомлення. Люди своїм транспортом, хто пішком, хто куди. Ну просто ми бачили, з якої сторони воно все стріляє, і втікали куди подальше. Пане Михайле, ви відразу всі зрозуміли, що це відбувається на складах? Ну всі, тому що там ці склади, вони так більмо в очі, сказати так. Вже люди про них вже наговорилися, начулося всього. Тому що там якась охорона, і вічно, хто там не прийде, то не військова охорона, то якась зовсім інша якась структура, яка охороняє. То не тільки там не Національна гвардія, ніхто, то окрема структура. І вони трошки бувають завжди то або на підпитку, або ще щось. Ну тобто вони службу толком не несли. Пане Михайле, чи повідомило вас про те, що відбувається проводове радіо, це основний засіб державного оповіщення? Нічого не повідомляло нікого. Люди втікали, хто як міг. У нас, наприклад, навіть в нашому селі така паніка була, що один їхав з Калинівки в село за дітей спасати жінку, а другого викликали на роботу. І вони при в'їзді в села столкнулися. Два пацана, 25 років на смерть. З цією панікою, тому що то було страшне. Жахіття. І там машина так і стояла, два дня там стояла, тому що ніхто навіть не міг її забрати. Людей позабирали, так дві машини тієї стояли два дня. Пане Михайле, що відбувається зараз? Ну, зараз що відбувається? То люди вже на другий день почали приїжджати, просилися додому, тому що, скажімо так, мародери то таки, якась така ната, я не знаю, то, скоріше всього, то ната якихось людей, тому що вони залазили під ті вибухи, їм, ну, якось, я не знаю, грабили будинки, бо втікали все, що міг. Брали документи і гроші, більше нічого не могли брати. Тобто люди з хатів, а мародери туди, так? Так, і тому люди просилися, там... Я заїжджав в Павлівку на другий день, поліція перекрила, нікого не пускали. Я взяв, об'їхав через колгосп і, ну, промежуточні дороги, знайшов, ніхто нікого, собі не заїжджає, собі не ходи. Корови ходять, ну, то було страхіття, так, як після війни. Село пусте, нікого нема, і вибухи є, і дивишся на ті всі будинки розрухані. Ну, зараз
всі в роботах, всі в першу чергу хочуть зробити дахи і вікна, тому що їх нема. Повиривали там в кого дерев'яні, то взагалі. Пластикові чомусь якось трималися, так от більш, може то щось стекло вібрірує, а ці дерев'яні, от, другий день вже павлівці, не сидимо там, допомагаємо, ну, то я сусідньому своє, в мене виходить третя за Калинівку село. Ми чули там пару снарядів, нас літало там, але такої біди нас не було. Пане Михайле, ну, я можу побажати лише єдине, що нехай збудеться те, що обіцяє влада. Влада, правда, багато обіцяє. Ну, дай Боже, щоб дійсно вони допомогли привести до ладу помешкання, щоб ви могли повернутися туди, ну і, напевно, щоб щось змінилося в охороні тих складів. Бо ви тоді, ну, після цього випадку будете постійно жити, як кажуть, як на бомбі, кожного дня чекаючи чогось. Дуже трагічно, тому що там зараз воно було повідомлення, що цей склад там якісь там ще деякі, які там ракети є, і от градові, то десь там якась тріщина, вони заливають водою, але от повідомили вже там якийсь там цей нам дядько один дзвонив, казав, будьте готові, бо всяке може бути. Тобто люди працюють, але вже на поготові. Тобто ще нема такого сказати, що безпеки вже 100%. То відверто зараз кажу вам. Дякую вам, тримайтеся. Всіх благ вам, дякуємо вам, дякуємо за розповідь. Ну і таке запитання буде до вас, пане Козлов. Ми знаємо, що у нас тут під самим Львовом у Брюховичах були військові склади, і покійна Лясковська, депутат міської ради, доклала величезних зусиль, щоб їх звідси вивезли. Було чимало противників цього, але тепер, напевно, всі тішаться, що склади були вивезені, і ми можемо спокійно зітхнути, знаємо, що під Львовом, у Львові такого лиха не буде. А як загалом у нас в регіоні щодо безпеки військових об'єктів, що маємо? Добрий вечір, шановні слухачі. Що стосується дійсно ситуація у Львові і коло Львова, може пояснити наступне. Україні досталась спадщина від Радянського Союзу. В свій час була доктрина в разі війни, готувалися наступи на Європу. Лозунг «За тиждень дійти до Ла-Маншу» требував того, щоб тут зібралися по західному кордону України арсенали, бази, палива, іншого майна. І так воно було розсередоточено. Потім, коли відбувався вивід військ з Європи, Радянського Союзу, теж далеко не везли, все залишали на Україні. Тому в нас така ситуація склалася, що Україна переповнена цими арсеналами була. Причому більшість з них ще побудовані в 50-х роках, тобто їм вже більше 60 років. І то, що слухач от зараз казав, в якому стані ці бази були, це якраз наслідок того, що ніякі кошти не вносились для того, щоб ці бази підтримувати в якомусь стані. На щастя, в Львівській області таких баз на сьогоднішній день немає. Військова прокуратура Західного регіону несе відповідальність за 8 областей західної частини України. І на території підконтрольної нашому регіону знаходиться 9 об'єктів Міністерства оборони, які відносяться до категорії баз, складів, арсеналів, в яких зберігається зброя та боєприпаси. Дякую. Ви слухаєте Львівське радіо. У нас на зв'язку екс-голова Служби зовнішньої розвідки України, голова народних зборів, генерал армії Микола Маломуш. Микола Григоровичу, добрий вечір. Як чуєте нас? Добрий вечір. Чую добре. Вітаємо вас. Маю до вас кілька таких запитань, на які, сподіваюсь, можете відповісти лише ви. Спочатку пожежу на складах в Калинівці розслідувала військова прокуратура. Згодом справу передали СБУ. Чому? Перше ж, згідно компетенції, диверсії і відповідні теракти, це, як правило, розглядається СБУ, і вони не тільки процесуально, а й оперативно уповноважені виконувати такі функції. І перша, основна версія була, це дійсно диверсія, саме тяжкий злочин по кваліфікації, тому СБУ взяло на себе відповідальність і вести слідчу, оперативну роботу, задіювати всі засоби експертиз, проведення інших досліджень. Але це не виключає, що ця кваліфікація може змінитися, тому що і одна єдина версія диверсії, це не пріоритетна. Є інші версії, тут і можливо і халатність, і шкідництво, і можливо навіть інші фактори, наприклад, помста. Тому в даній ситуації я думаю, що і слідчі, і особливо представники Служби безпеки України повинні об'єктивно вивчити якраз і проаналізувати всі підстави. Хоча попередня інформація, і навіть головний військовий прокурор озвучив, що скоріше це вже виглядає як халатність. І ми бачимо, які засоби не застосовувалися і системне контрозвіду забезпечення не тільки по проникненню, наприклад, терористів, диверсантів, але й по обслуговуванню цього об'єкта, а це якраз і система контролю, режимні заходи, відповідно, задіяні новітні засоби, а там навіть була частина пошкоджених огорожі, от навіть вільні режими заходу могли бути не контрольовані до кінця, тому в даній ситуації є великий фактор, що це була халатність. Хоча вже було декілька рішень Ради національної безпеки оборони, відповідно, рішень колегії Міністерства оборони, відповідно, і правоохоронних органів щодо забезпечення
надзвичайно важливих об'єктів, тим більше арсеналів, дуже системною моделлю, комплексно, я відзначаю, безпеки, оборони, режиму і захисту. А це що може бути? Це, якщо ми говоримо про посягання за кордоном, розвідувальні органи, це стратегічна військова розвідка, це, зрозуміло, Служба безпеки України, це контртерористична діяльність, контртерористична на території держави і в конкретних, на конкретних об'єктах. Це, зрозуміло, підрозділ МВС, які повинні виявляти злочинці, які могли скоїти відповідний злочин. Микола Григоровичу, у мене таке от запитання. В нас чути було таку, ну, я не хочу говорити те, чого нема, але чутки хотілося би зараз всі відкинути геть. Була така думка, що а раптом це зловживання, навмисний підпал, вогонь скриє всі злочини. Така версія не розглядається? Розглядається, бо скажу, якраз я відзначив, що це якраз і шкідництво, і підпал. Це може бути як формат приховування злочину, наприклад, розкрадання, або, наприклад, якщо це якісь внутрішні протиріччя, також могли сприяти тому, щоб, наприклад, підірвати довіру або командування, або окремих посадових осіб і тому подібне. Тому і версія шкідництва, версія розкрадання, приховування злочину, і версія якраз суб'єктивних якихось протиріч, це може бути також поряд з іншими глобальними версіями. Дякую. Пане Маломуж, за найближчі 2 роки це вже 4-та пожежа на військових складах. А загалом то вже чимало таких випадків було. А отже, явище набуває системного вигляду. Якими є результати попередніх розслідувань і хто був притягнутий до відповідальності? Як правило, притягуються або відповідальні особи низького рівня, ну, по балаклеї там і більш високого рівня чиновники, але системних висновків не зроблено. Зроблені нормативні. Це на колегіях Служби безпеки України питання забезпечення, контррозвідне забезпечення, але на практиці це дійсно не було реалізовано. І це важлива тема, що ті люди, які повинні виконувати професійно функції, вони їх не виконують. В зв'язку з чим? Тим, що не дивлячись на ці проблеми, які було 4 мінімум за останній час, не залучені професіонали якраз в цих сферах діяльності. Це ті люди, які дійсно глибоко знають і режими, орієнтуються на новітні засоби захисту. Наприклад, наші колеги з НАТО, я спілкувався з американцями, британцями, німцями, французами, говорять, у нас є засоби, які дійсно забезпечують системну охорону об'єктів, і електронну, відповідно, і відео, відповідно, і одерологічну, і фізичну. І відповідно допускати розльоту, наприклад, або підпалів великих, щоб вони допустили, якщо щось загорілося, щоб не загорілося буквально в слідуючому секції або секторі, або тим більше складі. Тобто є обмеження технічні і хімічні для того, щоб не розповсюдження було вогню, або тим більше вибухів. Тому в даній ситуації це не зроблено в зв'язку з невиконанням розпорядчих документів, відповідних рішень РНБО, і саме головне, що це не забезпечено було кадрами, які це зробили. Чи нарешті зроблені вже певні висновки, чи уроки цього нещастя будуть взяті на замітку? На сьогоднішній день на те, що такі події, які відбулися, набули дуже потужного суспільного резонансу, це в першу чергу. І зрозуміло, що це конкретна шкода, це підрив все-таки нашої обороноздатності, особливо арсеналів, а ми сьогодні патронного заводу навіть не маємо того Луганського, який є. Розуміло, що сьогодні і президент, і Рада безпеки, і військовий кабінет, який збирався, особливо приділого на кінець, я говорю, що до того, от якраз в практичному розумінні, уваги достатньо не було. І маємо ці наслідки. Сьогодні ми бачимо, що такий рівень суспільної уваги, він змусить і керівництво держави, і військове керівництво, і безпековий сектор приділяти особливу увагу і застосовувати конкретні заходи. Але ще не певен, що всі моделі захисту важливих об'єктів будуть працювати до кінця. Тому що неодноразово піднімалося питання попередньо і на лінії громадськості, на міжнародних переговорах. І особливо навіть і американці звернули увагу на ці події. От, але достатнього рівня виконання нема. Сьогодні треба, щоб фахово призначити кадри, які знають систему і систему безпеки, відповідно захисту об'єктів, і саме головне виконуватися на практиці. Дякую, пане Маломуж. Чи правда, що на складах в Калинівці було знищено лише 30% арсеналу, а 70% вціліли? За попередніми даними, це дійсно так. До 30% все дає Міністерство оборони, дають уже експерти, які працювали на місці. Але це величезна, величезна втрата, тому що я говорю, що те, що навіть офіційно це відкрито, це не є таємницею. 180 тисяч тонн було, зрозуміло, це великі, великі втрати. І навіть за висновками представників Міноборони, що це значна чутлива втрата для нашого
потенціалу, особливо для снарядів і реактивних систем. А це важливо для захисту період можливих розширених або масштабних наступальних операцій противника. Нам треба дійсно мати великі резерви, а ми їх зменшуємо. Це завжди удар по обороноздатності країни. Дякую, Миколо Григоровичу. Як військовий експерт, ви неодноразово бували на Львівщині. На вашу думку, які кроки нам потрібно зробити тут в плані безпеки військових об'єктів? Я думаю, що всі військові частини, і навіть ті склади, які ми говоримо з колегою, що немає таких надзвичайно великих, але сьогодні тут немає значення, чи це великі склади, чи невеликі, чи це відповідно військові частини, які мають озброєння, техніку. Вони повинні бути під особливим контролем, тому що навіть буквально останні години ми фіксуємо вже, наприклад, навіть падіння військового літака на Хмельниччині. Це вказано те, що може бути випадок, але можуть бути якісь і дії пошкідництва, тим більше зовнішні фактори не включаються. Тому особлива пильність до охорони, до регламентів, до обслуговування, до персоналу і особливо до тих дій, які можуть бути ззовні. Це проникнення на територію об'єктів, це застосування відповідних дронів, гелікоптерів або інших засобів, тому що ми не можемо ігнорувати ні в одному регіоні і на Львівщині якраз можливі факти диверсії, шкідництва або халатності високої. Зараз, коли йдуть бойові операції, це повинно бути пріоритетом номер один. А для цього, відповідно, вся система від розвідки і розвідувальних органів, і Львівщини, відповідно, і контррозвідки, тим більше військове командування і сили правопорядку повинні об'єднатися в єдиний штаб, який сформувати систему, яка б не давала ніяких прорахунків. Ні контррозвідування якраз проникне, щоб не було, ні халатності не було, ні технічних якихось проблем, які виникають, замикання, наприклад, або ще, ні розкрадання. Але це є конкретні відповідальні органи, які повинні на спільному координаційному штабі працювати ці заходи і постійно їх виконувати. Це єдина система, яка завжди забезпечує надійно. А як будемо розрізано діяти, то будуть якісь прорахунки або на одному, або на іншому, або на третьому якогось напрямку. Тому зараз єдиний такий формат, який сьогодні актуальний, це створення єдиної системи захисту. Єдиної системи захисту. А якою є ваша думка, Миколо Григоровичу, щодо єдиної системи оповіщення? Мені доводилося чути, що місцеві мешканці відзначили, що не було належного оповіщення. Була вимкнута електроенергія. Люди не знали, що відбувається. Спочатку була паніка. Ми знаємо, що відбувається по всій Україні. Проводове мовлення потихеньку знищується. В той же час, коли трапляється лихо, коли відключається електроенергія, мобільний зв'язок відключений, досить часто буває, пропадає тоді вже і інтернет. Єдиний порятунок – проводове мовлення. Якої ви думки, що нам робити? Його дозволити знищити повністю? Чи все-таки потрібно як засіб оповіщення зберегти будь-якою ціною? Я хочу сказати, з власного досвіду, як член Ради національної безпеки і оборони і керівник підрозділу СБУ і розвідки, чітко ставив питання президентам України, як Верховного командувача Ради національної безпеки і уряду, зберегти систему провідного оповіщення. Нас підтримувала і радіокомпанія України, відповідно, з цього питання, зокрема, пан Набрусько, що ця система повинна працювати, тому що вона має значення не тільки для радіотрансляції, а як потужний мобілізаційний захід на випадок війни, на випадок навіть ядерної війни, коли всі системи оцих мобільних інтернетів, вони будуть знищені електромагнітним імпульсом, а ці проводні будуть працювати. Це до кожного будиночка, до кожної квартири, а ретранслятори просто на вулиці. Оце великий прорахунок, який допустили наші вищі рахунки керівники держави, тому що доповідали з президентом і урядовцем щодо забезпечення цього режиму. Це, на жаль, не сталося. В багатьох регіонах, включаючи Вінницьку область, Калинівську, цих засобів не було. І це на практиці показало, які це великі проблеми втрати. Люди, я просто скажу, конкретно спілкувався з сотнями людей, вони говорять, ми до ранку нічого не знали. Тоді почав тікати своїм ходом. Біля 70% поїхали на своїх автомобілях або автобусами, тільки десь 9 тисяч, а й кували МЧС, і то вже пізно трошки. От тому в даній ситуації, тільки дякуючи тому, що це не були надзвичайно масштабні наслідки, люди не постраждали. Але система мобілізаційної готовності повинна сьогодні відновлена бути і провідна, зокрема. Щиро дякую вам, Миколо Григоровичу, всіх вам гараздів. Нагадую, шановні слухачі, що сьогодні на зв'язку у нас був екс-голова Служби зовнішньої розвідки України, голова народних зборів, генерал армії Микола Маломуш. Ви слухаєте Львівське радіо.
А зараз нагадаю, що сьогодні у нас у студії заступник директора департаменту з питань цивільного захисту ЛОДА, начальник управління з питань захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій Олександр Харчук та заступник військового прокурора Західного регіону України генерал-майор юстиції Ігор Козлов. Спілкуємось ми в прямому ефірі і запитання своє адресуватиму вам, пане Харчук. А як у нас з оповіщенням? У нас ситуація теж плачевна. Наші слухачі неодноразово телефонують на наші ж прямі ефіри і просять просто постарайтеся якимось чином вплинути. Ми вас не чуємо. Ми хочемо чути вас. Ми не чуємо. У випадку, не дай Боже, якогось стихійного лиха. Ну, ми не застраховані ні від чого. Через що ми будемо оповіщувати? На жаль, я можу підтвердити, що система проводового мовлення, проводового зв'язку зараз з кожним роком зменшується, з охоплення територій проводовим зв'язком зменшується кількість радіоточок із року в рік. І фактично департамент, як законодавець МОД в системі оповіщення, вплинути особливо не може, тому що на всі наші звернення до власників, до радіокомпаній, вони всю свою основну увагу приділяють тільки поширенню FM-станцій, радіостанцій, мобільного зв'язку, а на проводовий зв'язок вони чомусь не хочуть нас чути і сприймати. Олександре Івановичу, чи є у нас в регіоні певні напрацювання та технічні засоби, які б дали змогу в разі, не дай Боже, лиха, швидко зреагувати? Чи вже відпрацьовано, як воно має все відбуватися? Значить, відносно системи оповіщення, ми пішли трошки для того, щоб все-таки якимось чином вийти із питання, перекрити питання проводового зв'язку, пішли по шляху створення мобільних таких вузлів оповіщення, які встановлюються на автотранспорт, які здатні переміщатись територією і проводити озвучення територій. Тобто це є на місцевому рівні. І тобто їздитиме якась автівка, так? На автівку встановлюється система озвучення, і ця система їздить по населеному пункту, вона має здатність. Тобто, тим більше є такі ж системи, мають на машинах поліції, національної поліції. Можна залучати і будемо залучати також ті структури, які мають можливість проводити озвучення. Це щодо оповіщення. А як щодо необхідної, не дай Боже, евакуації? На цей час всі органи виконавчої влади місцеві, місцевого самоврядування мають розроблені плани, створені комісії з евакуації, проведені тренування. Ну, але все-таки такої масштабної евакуації ми просто не передбачаємо. Хоча... Дай Боже, щоб не було в ній потреби. Але люди мають вміти і знати. Так. Можливо, так. Потрібно проводити ширше, серед широкого загалу такі тренування, війна йде? Ми плануємо найближчим часом отримали завдання від голови обласної державної адміністрації підготувати таке навчання. На нашому сайті, на сайті обласної адміністрації ми постійно поширюємо пам'ятки населенню щодо дій в різних ситуаціях, при надзвичайних ситуаціях, при виявленні небезпечних предметів, при різних ситуаціях, при боєприпасах, при виявленні боєприпасів, невідомих предметів, при виявленні невідомих осіб. Це зараз важливо на те, щоб особливо населення, яке проживає поблизу військових об'єктів, звертаюся до такої категорії населення, що при виявленні невідомих, які там займаються, нишпарять, фотографують, збирають якусь інформацію про них, негайно доповідати до правоохоронних органів. Пане Харчук, я пропоную вам в подальших випусках, в нас є програма «Формула безпеки», проводити такий так званий лікбез для мешканців Львівщини, що в яких випадках робити. А наступне моє запитання буде до вас, пане Козлов. Крім проведених вивчень належного зберігання зброї та боєприпасів, як ще діє військова прокуратура Західного регіону України? Зараз ми знаходимося в деякій мірі, прокуратура знаходиться в правовому вакуумі. Тому що, коли проводилась реформа органів прокуратури, як цивільна, так і військова прокуратура були позбавлені прокурорських важелів. Якщо воно було оправдано десь в питаннях стосунків між прокуратурою і бізнеса, то в стані сьогоднішнього, коли країна знаходиться у війні, прокуратура військова не може в повній мірі якось впливати на ці процеси дисципліни, використання бюджетних коштів, в тому числі і контролю за діяльністю арсеналів і баз зберігання військового майна, в тому числі і боєприпасів. Тому ми зараз ініціюємо прийняття поправок в закон, які знаходяться в Верховній Раді. Будемо писати листи і звертатися. Я просто на прикладі хочу привести, якщо повертаючись до Калинівки, яку ми зараз обговорюємо, ще в січні
поточного року прокурор Вінницького гарнізону направив листа командиру військової частини цього арсеналу 1119, де все відбувалося, з зауваженнями про його бездіяльність в плані пожежної безпеки і інших питань цього приводу. Ніяких заходів вжито не було. І прокурор позбавлений можливості його якось вплинути. А що зробити, щоб був вплив прокуратури? Раніше в законі було передбачено приписи, подання, інші способи дії на посадову особу. Сьогодні у нас практично наші важелі всі звужені до мінімуму. Порушення кримінальної справи або звернення до суду. Тобто ви вже дієте по факту, коли лихо сталося, коли ви попереджаєте, вжити засобів, ви не маєте У нас права, нема сьогодні. Ми по великому рахунку прокурор сьогодні не може зайти навіть на територію військової частини або арсеналу. Це ненормально, коли така ситуація в країні. Проходить. Тому ми зараз ініціюємо це, і головний військовий прокурор ініціює. І от зовсім недавно керівництво військової прокуратури Західного регіону приймало участь в засіданні антитерористичного центру при УСБУ України та Ради оборони Львівської області. І там обговорилось питання, що губернатор Львівської області буде звертатися до Верховної Ради з проханням якнайшвидше розглянути ці зміни до законодавства, щоб дати можливість інструменту контролю за цими всіми. Пора вводити контроль. Ми бачимо, які наслідки. Потрібно щось зробити і негайно. Повністю з вами згодна. І в мене таке до вас ще запитання. Пане Козлов, що б ви порадили нашим слухачам з приводу безпеки їх самих, рідних та держави загалом? От ми чули рекомендації пана Харчука, а хочу почути вас як військової людини. Хочу сказати, що всі правоохоронні органи, в тому числі військової прокуратури, повністю працюють по захисту прав громадянина і держави. Але хотів би зазначити, що сьогодні наша країна знаходиться в стані війни. І лінія фронту проходить не лише по лінії зіткнення на сході. Вона, на жаль, проходить і в тилу. І тому хочу закликати слухачів дивитися на цю проблему безпеки ширше. Сьогодні в Львівській області немає арсеналів і дійсно великих таких, але дуже багато стратегічних об'єктів. І тому я повністю згоден зі своїм колегою і хочу закликати всіх слухачів до певної пильності. Якщо ви бачите незнайомі предмети або, не дай Бог, вибухівку, або людину якусь, яка знаходиться біля військових об'єктів або інших стратегічних об'єктів і веде себе підозріло, відразу звертайтеся до правоохоронних органів, в тому числі до чергового військової прокуратури Західного регіону, який у нас працює 24 години на день, 7 днів на тиждень. Ми завжди готові відреагувати. Краще безперечно, як кажуть, краще перепантрувати, ніж недопантрувати, а потім чухатися і думати, що робити. Будемо частіше спілкуватися як з керівництвом військової прокуратури, так і з керівництвом нашого цивільного захисту. І будемо навчати наших краян жити безпечніше, бути уважнішими і, скажімо так, як я вже зазначила, певний лікбез, ліквідація безграмотності в плані безпеки, військової безпеки. На цьому мусимо завершити нашу нинішню бесіду, адже ефірний час добіг кінця. Нагадую, що нинішніми гостями програми були виконуючий обов'язки директора департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації, начальник управління з питань захисту населення і території від надзвичайних ситуацій Олександр Харчук та заступник військового прокурора Західного регіону України, генерал-майор юстиції Ігор Козлов. Щиро дякую, що завітали до студії. Дякую. Надали свої коментарі. На все добре. На все добре і вам, шановні краяни. До наступних зустрічей в ефірі. З вами прощається звукорежисер Володимир Купець, моя колега Наталя Криничанка, а також ведуча програми журналіст Наталя Сухан. Ви слухаєте Львівське радіо.